Найбагатше весілля століття відгриміло в Індії. Борис Джонсон, сестри Кардашян і росіяни. Як розважаються гості на триденному весіллі року в Індії? Триденне весілля 29-річного мільярдера Ананта Амбані, сина найбагатшої людини Індії Мукеша Амбані та його обраниці Радхікі, мерчант у розпалі, але гості настільки сповнені захвату, що усі вихідні діляться кадрами з помпезного святкування у Мумбаї, Індія. Серед сотень, а то й тисяч гостей на святі можна зустріти колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона, сестер Кім і Хлої Кардашян, реслера Джона Сіну і навіть росіян. Усі присутні мали особливий дрес-код. Протягом весілля носити лише виключно народний індійський одяг, що включає сарі для жінок та куртку, тоніки штани вільного крою для чоловіків. Однак були й ті, хто порушив прохання наречених, от як Борис Джонсон. Подружжя узяло із собою до Індії трьох дітей. Увесь святковий вечір Борис Джонсон протанцював із ними на руках. Виявилося, що окрім відомих світових зірок, молодята спромоглися запросити багатих росіян, про існування яких навіть не знають самі жителі РФ. Ще у березні 24-го року наречені провели першу передвесільну церемонію. З гостей були Марк Цукерберг і Білл Гейтс. На столі стояло 2500 страв, а дрес-код прописали на 9 сторінок. На заході навіть виступила співачка Ріана, яка не давала концертів 8 років, а наречену звинуватили у плагіаті своєї промови. У червні пара вирушила у 4-денний круїз Середземним морем. На борт молодята запросили близько 1200 гостей, для яких виступала Кеті Перрі, Девід Гвета та Бекстріт Бойс. Як вам таке весілля? Пишіть в коментарях, а також всі найгарячіші новини читайте в нашому телеграм-каналі.